В 122-му псалмі є дуже важливі слова. Автор цього псалму говорить так: «Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа, нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами». Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо по горди ми досить наситились. Душа наша наситилась досить собі від безпечних, наруги, від пишних погорди. Зверніть увагу, на початку цього псалму автор каже, що ось так як раби, вони уважно слідкували за рукою свого пана, вони були уважні для того, щоб почути, що пан каже, і готові виконати його повеління. Так як руки невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа. Наше серце нахилене до того, щоб його волю виконувати і слухати його голос.